Подихати кришталево чистим повітрям, помилуватись засніженими схилами та ще й отримати купу адреналіну. Саме за цим їдуть в гори. Мінусові температури нікого не лякають. Головне – вдягтись тепліше і вперед до вершин. Як бачимо, Карпати неймовірні не лише влітку. Взимку вони не менш казкові. Від одного лише погляду на усі засніжені схили дійсно перехоплює подих. Найшвидший підйом – за допомогою ретраку. На вершині можна зустріти як туристів, які піднялись лише заради фото, так і професіональних фрірайдерів. У мене своя школа фрірайду. Приїжджаємо, ну, наскільки виходить часто, тобто частіше зараз в Альпи, тому що тут зі снігом тільки цей сезон хороший, а так переважно снігу мало. Це одне з найкращих українських місць для фрірайду. Пилипець, Подобовець і Драгобрат – це на Свидовецькому хребті. З необхідних навичок для фрірайду – вміння добре контролювати дошку або лижі, особливо на свіжому снігу. З необхідного обладнання – засоби зв'язку, лавинний щуп, лопата, шолом. Без такого екіпірування краще цим не займатись, радять досвідчені фрірайдери. Для фрірайду краще вибирати фрірайдний сноуборд, тобто він і по довжині трошки довший, а по своїй жорсткості він трошки буде жорсткіший. Сніг дуже різний, твердий, льодований, залідований, з застругами. Оце фрірайд, тобто ти мусиш вміти, ти мусиш вміти бути універсальним солдатом. Емоції від катання по незайманому снігу не зрівняти з тими, які отримуєш на підготовлених трасах, кажуть екстремали. Катаємось на сноубордах, на лижах фрірайд, бо тут насправді дуже круте місце. По-перше, прекрасне село, тут немає такого урбанізму і індастріалу, як в інших, там Буковель, наприклад, або в якихось інших місцях. От, тут прекрасне село і прекрасна можливість покататись по відкритих горах. Тут більше свободи, більше волі, більше адреналіну і взагалі приємно дуже. Зустріти на вершинах можна і тих, хто вирішив сумістити приємне з корисним. Любителі активного відпочинку Леся та Роман на висоті майже 1500 метрів над рівнем моря вирішили зробити фотосесію. Поїхали! Для фотографа Павла такі фотозйомки вже не перші. Каже, люди все частіше замовляють щось нетрадиційне. Саме головне – це, я думаю, люди собі виховують якусь певний характер виховують собі. Щоб добратися сюди, піти, прокататись. І це не тільки фотосесія, це і ми з'їжджаємо на лижах. Так що, думаю, це все класно. Катаємося, фрірайдом займаємося, і того саме передвесільну фотозйомку вирішили зробити в тому самому стилі. Та ми зараз будемо спускатися вниз, туди, як по хребту, в ущелі і вниз аж до Шипота. Самі бачите, така тут природа, енергетика, і тільки це може принести там справжні відчуття екстриму і життя. Ну, а після активного катання можна трохи й прогулятись пішки. Жоден турист не оминає увагою одну з найкрасивіших природних пам'яток Міжгірщини. Водоспад Шипіт – одне з найпопулярніших місць серед туристів. Ті, хто втомився від катання на лижах, можуть прийти сюди, подихати свіжим повітрям та насолодитись ось цією красою. Водоспад Шипіт – один з 7 природних чудес України, приваблює туристів і влітку, і взимку. Щоб послухати його особливу мову, сюди їдуть звідусіль. Впечатлення, я не знаю, просто зашкалюють. Нам понравилось. Море – то одно, а от природа, воздух свіжий – це друге. Усі, хто в цих місцях побував хоча б раз, переконані, лише подалі від цивілізації можна відчути особливу гармонію душі і тіла, переглянути свої життєві цінності та пріоритети. Лише тут можна відчути свободу та знайти себе справжнього.